Ми побачили, що в принципі обласні депутати з народом, і скажімо, ми не бачимо доцільності прям робити такі масштабні великі акції. Ми дивимося і розуміємо, що підтримка буде і надалі. Тому ми сьогодні звернулися до голови обласної адміністрації, аби він звернувся від нашого листа, від нашого імені до президента України, аби він вже, ну скажімо так, як слуга народу дав якісь відповіді на ті питання, які вже майже місяць всіх турбують.